Тренування жіночої команди на рідному полі футбольного клубу «Минай» у розпалі – це історичний момент для закарпатського футболу, адже жіноча професійна збірна уперше братиме участь у чемпіонаті України. Понад два десятка спортсменок готуються до першого поєдинку з поліською командою вже цієї неділі, аби крок за кроком дійти до перемоги і стати чемпіонками України. Наймолодший футболіст всього 15, а вже має відповідальну роль у команді. Анна на полі грає центральною захисницею. Має кредо – довести, що може більше. Займаюся футболом професійно десь із 10 років, а якщо так, як любила грати, то 6 років. Саме футбол, тому що саме тут я відчуваю себе справжньою, я показую тут всі свої емоції, і мені дуже подобається. Особливо, коли команда є, в якій тебе приймають, це дуже круто займатися. Команда у нас взагалі клас, атмосфера і мотивація є тренуватися, є до чого йти, є ціль, як ми хочемо грати на Україну, щоб ми були найкраща команда Закарпаття, ми хочемо прославляти Закарпаття, щоб жіноча команда завжди показувала та доказувала те, що може бути, а не тільки чоловічий футбол. Теж, тому що жіночий футбол – це теж як професійний футбол, і це дуже класно, коли є жіноча команда. А це Катерина Зістрия, найстарша у збірній. У свої 28 з футбольним м'ячем на «ти». Може грати на різних позиціях, здебільшого крайня напівзахисниця. Каже, головне – працювати командно і мати характер. Завжди мене зацікавлювало щось таке неординарне. Тому й футбол. Найважче, мабуть, це оцей початок, набрати форму, а потім вже вливаєшся і нормально все. Мене, мабуть, мотивує оцей командний результат, те, що на тебе розраховують твої партнери, оце, мабуть, найбільше мотивує. Кістяк жіночої збірної сформували вихованки Закарпатської обласної «Ес-Дюс-Шор» «Спартак». Футболістки гарно показали себе серед аматорів, увійшли до четвірки кращих команд України в категорії «Ю-15». Саме час ставати професіоналами. Тут у поміч досвідчені тренери і спортивна база футбольного клубу «Минай». Моя місія, як кажуть, їх тут багато, підготувати дівчат до професійного футболу, ну і на полі забивати голи. Фізичний, моральний, я все-таки не перший рік у футболі, але, звичайно, дотепер я працювала з меншими дівчатами, тут вже дорослі, вже, знаєте, і є в нас дівчата, які збірниці України, є чемпіони України, дівчата, які програли в вищій лігі, в першій лігі і за кордоном. Я, як дотепер, буду кладати в душу всю себе. Що саме головне? Це віра. Віра в нас, жіночий футбол. Ми дотепер доказували і всьому світу, і деко своїм батькам рідним, що жіночий футбол повинен бути. І ми мріяли, щоб у нас з'явився жіночий професійний футбол. Давній нас був не на такому рівні. Ми йшли до цього часу, і тут, я думаю, деяких, не деяких, а всіх дівчат, як кажуть, сьогоднішній день появилася мрія своя. Ну, хочемо, звичайно, кажуть, вийти в вищу лігу. Професійна жіноча збірна представлятиме рідне Закарпаття і виступатиме у складі футбольного клубу «Минай». Давно започаткований цей жіночий футбол, а сьогодні ми започатковуємо про високу професійному рівні, найвищий рівень українського футболу. Це футбольний клуб «Минай», він грає в вищій лізі. І, звичайно, жіноча футбольна команда теж буде грати на найвищому рівні в чемпіонаті України. Вони будуть тренуватися на базі стадіону футбольного клубу «Минай», вони будуть тренуватися на базі стадіону «Авангард» в місті Ужгород, а також стадіону «Спартак», який також знаходиться в місті Ужгород. Перші змагання у нас проходять саме тут, на цьому стадіоні. Ми хочемо закріпити цю історію. Подію і провести перший етап чемпіонату України. Це буде наш суперник, буде команда футбольний клуб «Полісся», яких ми приймаємо все вдома. І наступні вже там ми будемо виїжджати. Віримо дівчат, звичайно, віримо. Ми віримо і свою основну команду, і ми бачимо, як ми швидко розвивалися. Я думаю, що жіноча команда закарпатського футболу має теж великі шанси бути відомою, як мінімум, на всю Україну. Дівчатам я бажаю, в першу чергу, це найменше травм, тобто здоров'я їм бажаю. Понад два роки такий шлях від ідеї до створення закарпатської професійної жіночої команди і чимало зусиль. Презентували збірну урочисто на рідному футбольному полі «Минай». Приємна мить, тому що це результат великої роботи, великої кількості людей, в першу чергу вашої особисто. Те, як ви віддавалися на футбольному полі, те, як ви мріяли про участь у професійній лізі,
Це результат реформи глибокої жіночого футболу. Хотілося, щоб ця робота продовжилася до моменту, поки ви не будете отримувати призові місця, краще чемпіонство в спорті найвищих досягнень. Перемог вам на полі футбольному і в житті. І найголовніше – це те, що ми можемо не стати там чемпіонами, професійними спортсменами, але зобов'язані стати порядними, гідними і хорошими людьми. Ніхто не мріяв про те, що ви будете в професійній команді, про те, що ви будете грати в чемпіонаті України. Це дійсно велика заслуга, як мені кажеться, в першу чергу Ігоря Сергійовича, тому що він був один з ініціаторів цих всіх реформ і надихав. Це для нас історична подія, але, на мою точку зору, це вимога часу. Це показник того, що Україна рухається в Європу. Ми всі знаємо, що жіночий футбол зараз неймовірно на підйомі. І не тільки нагороди, це і скандали, але це все признак того, що ми рухаємося в гендерному рівноправі, що ми рухаємося в цивілізований світ. Дуже великий економічний від цього зиск. Це мало відношення до чоловічого футболу. В жіночому футболі ці цифри ще більші. І в першу чергу і за естетики, і за дуже серйозного такого візуального позитиву, і за того, що набагато більше болівальників ходять на дівочий, на жіночий футбол. Все, що залежить від мене, звичайно, я буду робити і намагатися, щоб вийти на новий рівень. Ми розуміємо, що війна є обмежені всіх можливостей, але тим не менше на Закарпатті так само можна сказати, що футбол за цей час, якщо жіночий, якщо порівняти з іншим футболом, найбільш сильно прогресував. І тому всім вам бажаю успіхів, без травм. Головна ціль, яку ставлять усі причетні до розвитку жіночого футболу на Закарпатті – його популяризація. Щоб усі охочі могли займатися улюбленою справою – грати у футбол. Кажуть, якщо з когось виросте футболістка високого рівня, буде добре. Проте прагнення – допомогти молоді розвиватися.